І знову вітайте, мої дорогі. Зараз от помисляла з вами порозмовлять, тобто я буду мовити, а ви мислять, аналізувати, порозмовлять о релаксації, о тим, на ілі в тим житті треба бути напентим, на ілі в тим житті треба мати все під контролем, на ілі воно то так важне. Так от, хоче повідати, релаксація дуже важна, важне ділання в нашому житті. Якщо ми навчимося розлюзнюватися дуже швидко, впадати в транс, то є ще ліпі, без різних очистів допінгів. А хто-то там є, Адамуся, то ти? Добре, кохані! Релаксація дуже важна, щоб ми вчились кожен момент впадати в стан такого, ну, небуття. Що це значить? О, єстем, а нагле. О, мені нема. Я розплинелась. Я ні о чим не мислю, я ніц не чую, я релаксуюсь. І відпочиваємо. І набираємося енергії в той момент. Енергії, інформації з того енергоінформаційного поля, яке коло нас, яка дуже важна, яка нам допомагає, яка нас проводить. Так то, мої дорогі, учимося релаксації. Сон люди, я теж належу до них, які в різних варунках в кожен момент можуть зрелаксуватися, навіть заснути на или там минут 10-15 відпочнуть, набратися сил. І так, я часами потрапила в публічному транспорті, я йду, вім же там дорога триває 20 хвилин, я на 10 хвилин могла уснути. Уснути я будеться і вже така набрана енергія. І так, ми повинні навчитися релаксуватися, ми повинні уміти в якийсь момент, а перед усім, коли в нас приростає якийсь проблем, щось такого, ми повинні самі собі і також усім повідати, о ні, зараз я ніч не буду робити, я не вім, що робити, я лепі зрелаксуюсь, лепі о тим помислю, ютра, як мовила Скарлетт в фільмі «Унесене з вятром». І так, учимося релаксації кожен момент, коли виндімо чуть потребу в тим, вже не даємо ради з очевидністю, ліпі, може бути, впасть в транс. Но не надовго. Всього доброго, відчувайтесь.